Зустріч вбивці та жертв. І як у стокгольмському синдромі ще й дякувати агресору-терористу почали. Чи то підставні актори, чи реальні мешканці Маріуполя взяли участь у постановці зустрічі з бункерним дідом. Та чомусь Путіну показали новий будинок, а не знищені його ж військом, та ще й уночі, коли нічого зайвого в кадрі видно не буде. Поки кремлівський карлик проводив прощальний тур Донеччиною на Бахмутському напрямку, його посіпаки знову спіймали облазня та ще й стали хорошими росіянами в українській землі. Якими подіями увійде в історію 389-й день великої боротьби українців проти світового зла у матеріалі Олени Рибінської. Нічна постановка для бункерного діда. З окупованого рашистами Криму, чи то Путіна, чи то його двійника, привезли до українського Маріуполя. І аби росіяни у бравурних роликах не побачили страхіття окупації, зйомку робили поночі. Це як спасательний центр. Ось тут же у нас і міні-ура знаходиться. Знищені росіянами будинки, десятки тисяч людей, убитих рашистськими снарядами, відсутність у більшій частині міста комунікацій понад рік. Та Путіну показують новенький будинок та ілюзію щасливого життя, де є ремонт у квартирах і навіть накриті уночі столи. А чи то місцеві фанатики руського міра, чи то підставні, ще й складають руки, наче у молитві, та дякують диктаторові-вбивці. Маленький кусочок раю. Однак удень картина міста Марії жахає. Чорні діри у напівзруйнованих будинках, стихійна торгівля з асфальту тощо. Злочинця завжди тягне на місце злочину. Так на поїздку Путіна відреагували в Офісі президента України. Поки країни цивілізованого світу заявляють про арешт режисера війни у разі перетину кордону, організатор убивств тисяч маріупольських родин приїхав милуватися руїнами міста і братніми могилами. Цинізм і відсутність каяття. У міжнародній розвідувальній спільноті «Інформнапалм» додають, ще одна причина саме нічного візиту диктатора – страх за власне життя. Показуха для нас, щоб показати, що дивіться, я можу робити, що хочу на окупованій території. Для росіян, щоб показати, що дивіться, Путін таки іноді пересувається до лінії фронту. Тому що я нагадаю, що весь минулий рік якраз росіяни йому закидували, що, мовляв, там Зеленський, він іноді приїжджає там кудись, наприклад, до Бахмута. А наш Путін, хоча він такий альфа-самець, але чомусь ми там його в Бахмуті не бачимо. Можливо, це він послухав своїх там піарників, а йому сказали, що давайте зараз якраз поєднаємо два терміни, закриємо цей гештальт з тим, що ви ніколи не були на фронті, покажемо це. І напередодні візиту з Сі Цзіньпіном покажемо, що ви так само залишаєтеся таким дуже бодреньким старічком. Та поки дід піарився в Маріуполі, його посіпаки знову спіймали облизня на Бахмутському напрямку. Майже 200 окупантів за минулу добу пішли до української землі, і росіяни тактично провалили операцію із захоплення Бахмуту. На цьому акцентував речник східного угруповання війська ЗСУ Сергій Череватий в етері телемаратону. За його словами, такі дії окупантів сьогодні важко назвати стратегічною наступальною операцією. Зараз вони, по суті, тактично не можуть завершити операцію по захопленню українського районного центру Бахмут. Так, там дуже активні бої, вони ще продовжують на інерції, напевно, що якщо здійснювати по декілька десятків атак, але вони несуть величезні втрати. Череватий також зауважив, що українські захисники знекровлюють ворога та ламають бойовий дух окупантів. І, як зазначили у зведенні Генерального штабу, за минулу добу українські сили відбили 83 атаки ворога. Епіцентром залишається Бахмут. Численні атаки Москолоти наші сили оборони відбили також поблизу населених пунктів Оріхово-Василівка, Григорівка та Богданівка. Протягом минулої доби українські захисники демілітаризували ще 710 росіян, додавши їх до майже 165 тисяч хороших москалів. Понищили сили оборони й 21 танк та 23 БМП окупантів. Не запрацюють більше 8 артилерійських систем рашистів, 1 РСЗВ та 3 одиниці ППО. Не поїдуть українською землею і 7 одиниць автомобільної та спецтехніки Москолоти. Знищення окупантів та колаборантів постійно триває і на тимчасово окупованих територіях. Протягом минулої доби горіло, палало на Херсонщині. За інформацією із соцмереж, у Скадовську підірвали посіпаку рашистів, командира взводу патрульно-постової служби РФ. Також, ймовірно, прилетіло щось бавовняне по одному із місць розташувань окупантів.
Доки НАТО міркує над розміщенням 300 тисяч військовослужбовців на кордонах із Московією, країни-альянтки продовжують допомагати Україні озброєнням. Зокрема, Канада відправила броньовані ремонтно-евакуаційні машини «Берге Панцер-3» до України. Про це оголосила міністерка оборони країни Аніта Ананд. У своєму твіттері зазначила, Канада стоятиме поруч з Україною стільки, скільки буде потрібно. «Берге Панцер-3» – це німецько-нідерландська розробка на базі танка «Леопард-2». Ця техніка належить до групи машин бойової підтримки. Нею можуть привозити бійців на поле бою, евакуювати поранених та розчищати перешкоди. Олена Рибінська, 5 канал.